Сумний клоун, який називається Дмитро Медведєв, він в чергове якось працював, чесно кажучи, поза канонами російської пропаганди не влучив у тренди, як завжди. Медведєв, сказав повну маячню, написавши на цей раз великий великий телеграм-пост в адресу Ізраїлю. І при цьому використавши усі можливі шаблони, усі, можливі не вісивши ярлики е, в ході ось цього написання посту, я, я вже давно казав, що в нього треба забрати і клавіатуру, і е, можливість постити будь-що, тому що все те, що він пише, це повна маячня і повна дурня. Отже, почитаємо, що пише Медведєв. Ізраїль вроді собрався поставляти оружі київському режиму. Очень опрометчивий шах. Он разрушит всі міжнародні отношения між нашими странами. Я уж не говорю о том, що. І тут увага починається значить, спрацьовувати шестерні російської пропаганди. Починають промиватися з Кабєївського-сіманянівського соловйовськими маслами його шестерні у голові і починаються випльовуватися всі слова. Я вже не говорю о том, що бандеровські виродки як були нацистами, так і остались іми. Достаточно посмотреть на символіку їх сучасних прихвостней якщо їм поставлять оружие, тогда Ізраїлю впору объявить бандеру і Шухевича своїми героями. Тобто, от, от, от все, що можна, про все. Максимально таке пропагандистське, максимально шаблонне, сказав Медведєв У цьому пості я його завжди залишаю на закуску, тому що ну по-перше, справді Медведів треба закусувати після того, точніше, навіть перед тим як він це починає писати, тому що інакше, окрім як несповна розуму або не підпитку такі речі писати не можна. Це раз а два, ну це вже навіть. Навіть посміятися з цього, чи то що вже навіть не пасує, тому що таку маячню писати колишньому президентові Російської Федерації не те, що не пасує, але й ну просто це про це, це, це про це, просто дурня, повна дурня. от все, що можна, все він запхав концентровано у свій пропагандистський